обережно вилізати. Наступна зупинка. Станція Проспект Свободи. The next station is Проспект Свободи. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил користування під час польоту. Thank you.
Наступна зупинка – станція Металургія. The next station is Металургія. Шановні пасажири, будь ласка, дотримуйтесь карантинних норм під час перевозки у метрополітені. Обережно перейдемо на зупинку.
станція вокзальна. Кінцева станція. Зустрічений вокзал Елас. Так. Пересадка на тролейбуси кільце Б та 5 маршрута. Пересадка на трамваї 1, 11, 14 та 15 маршрутів. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Всього вам найкращого. Дотримуйтесь правил користування руху, не випадайте під час виїзду.
doors are closing. Наступна зупинка – станція Металургії. The next station is Metallurgy. Уваги пасажирів, під час повітряної тривоги метрополітен працює в режимі відкриття. Не ігноруйтеся, вам повітряної тривоги.
обережно, двері зачиняються. The door is closing. Наступна зупинка – станція Проспект Свободи. The next station is Проспект Свободи. Уваги пасажирів, під час повітряної тривоги. Політин працює в режимі відкриття. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Покров. Кінцева станція. The next station is Покровська. The last stop. Thank you.
чи змогли. Не забувайте свої речі. Всього вам найкращого.